Івана Купала по-сучасному. З 7 по 9 липня у селі Чумаки П'ятихатського району відбудеться масштабне святкування літнього сонцестояння. Програма насичена. Передбачені виступи відомих музикантів, змагання з рибної ловлі на кубок саксагані, а також безліч активностей для дітей, так і для дорослих. Оздобили свято етнічними мотивами. Гості зможуть долучитися до розпалювання традиційного вогнища та розглянути історичні костюми з музею Івана Гончара. А ті, хто бажає дізнатися про свою другу половину, зможуть погадати за допомогою віночків і страв. Організатори нагадали, що 8 липня в Україні відзначається День родини, 9-го – День рибалки, тож всі купальські заходи отримають більш глибокий символічний контекст. Про буденне попіклувалися також. Для бажаючих передбачений трансфер. Квитки можна придбати у касах автовокзалу. Дізнатися про нього більше можна зі сторінки заходу у соціальній мережі Facebook. Вхід на територію свята вільний. 7-го вночі в нас буде показ кіно. Це маленькі малометражки наших українських режисерів. З 8-го числа буде проводитись концерт, також риболовний турнір. І також буде наш кузнець показувати дуже гарні речі. 9-го числа це все буде закінчено. Але 8-го числа приходьте своєю родиною і ви зрозумієте, що кохання – серце та родина – це саме головне. Наша Україна вже настраждалась. Треба вже трошечки більше кохання.